Ви дивитесь новини на каналі ЮА Харків, у студії Ірина Гнатюк. Добрий день. Погруддя маршалу Жукову відновили не за бюджетні гроші. Про це сьогодні сказав міський голова Геннадій Кернес. Він каже, пам'ятник, який повалили півтора місяці тому, повернули за благодійні внески та за допомогою політичної партії «Опозиційний блок». Як реагують місцеві мешканці на повернення пам'ятника – далі у сюжеті. Ось так виглядає погруддя радянському маршалу Георгію Жукову, що у Немишлянському районі міста. Пам'ятник на постамент повернули сьогодні вранці. У мене папа воював від початку і до кінця війни. І він завжди його згадував. Ну, хороший дідусь, хороший був. Царство йому небесне. А сьогодні для мене це було якесь відкриття. Дивлюся, він стоїть. Ну, думаю, все, прийдемо сьогодні, діти будуть гасати і дуже будуть раді, бо вони дуже люблять і знають, хто такий Георгій Константинович Жуков. Це м'ясник, це негодяй, розумієте? Це м'ясник, це негідник, розумієте? Найвищого ступеню негідник. Він стільки вбив моїх дідів, батьків, дядьків і так далі. Категорично проти, незважаючи на свій вік. Погано. Чому? Ну, тому що є закон про декомунізацію. Навіщо нам Жуков? Всі ж знають цю історію. Ну, Леніна ми повбирали, Сталіна повбирали пам'ятники. А чому Жукову? Погруддя маршалу Жукову повалили півтора місяці тому. Це сталося 2 червня під час пікету, який проходив біля палацу спорту. Там відбувався з'їзд політичної партії «Довіряй ділам». Частина акціянтів, противників зустрічі, видерлися на постамент та скинули бюст. Партію «Довіряй ділам» очолив міський голова Геннадій Кернес. За 5 днів ця політсила об'єдналась з іншими партіями. Вони заявили про спільну участь у парламентських виборах. У списках партії «Опозиційний блок» Кернес йде третім. Під час з'їзду Кернес сказав, погруддя відновлять за кошти меценатів. Сьогодні він підтвердив, гроші на пам'ятник пішли не з міського бюджету. Це пам'ятник маршалу Побєди Георгію Жукову встановлен за... Пам'ятник маршалу перемоги Георгію Жукову відновлений за благодійні внески за допомогою партії «Опозиційний блок». Це не бюджетне фінансування. Це не бюджетне фінансування, яке має свої ознаки, я маю на увазі публічність. Це інформація особистого характеру. Кернес каже, бюст встановили зранку. На питання, хто це робив, комунальні працівники чи приватні, Кернес відповів так. Ви ставите питання, які не мають ніякого стосунку до сьогоднішньої події. Ви розумієте, ви налаштовані просто на скандал. Поліція розслідує повалення погруддя за статтями хуліганства та насильства щодо працівника правоохоронного органу. Нині у справах 2 підозрюваних. Про це говорить Кирило Щербинський, начальник Немишлянського відділу поліції. Санкції цих статей передбачають до 4 та до 5 років позбавлення волі. Проводиться ще експертиза комплексна, яка встановить цінність цього пам'ятника та збитки. Нараховується, мабуть, 5 чи 6 томів кримінальної справи. За словами Щербинського, за півтора місяці слідчі опитали більше 100 свідків. Альона Рязанцева та Антон Калита. Новини ЮА Харків. 240 кандидатів, які мають працювати у складі дільничних виборчих комісій на Харківщині, з інших областей України. Таку кількість у своєму окрузі назвав голова комісії 168-го окружкому Володимир Гармаш. Він говорить, вони не виходять на зв'язок, документи цих людей не відповідають дійсності. А Гармаш каже, це можуть бути підроблені документи. Через це окружна виборча комісія складає заяву до поліції, її мають віднести до кінця дня. Далі по темі Софія Цвіткова. Цей список фактично неіснуючих людей. Люди існують, але до них дозвонитися неможливо. Володимир Гармаш показує список людей, які мають сидіти на виборах в комісії. Документи до окружної виборчої комісії надійшли від кандидатів в народні депутати. Таких людей у списку 243, говорить Гармаш. Таких кандидатів депутати, як Бандаржевська, Падєєва та Приходькін. Ось вони переді мною лежать. Але вони подали документів на людей, які з Києва, Луганщини, Тернополя і інших областей України. Коли ми, так, члени комісії ДВК, почали обзванювати цих людей,
номери не існують, або буває, попадає в інтернет-магазини і таке. Мені дуже велике питання, звідкіля ці кандидати в депутати взяли ці документи? Списки цих людей подали разом із копіями їхнього паспорту та номерами телефонів. На перший погляд, видно, що підпис робили однією ручкою і одна людина. Вони повинні працювати в комісії, але їх не існує і працювати виходить нікому. Армаш розповідає, від кожного кандидата надійшло по 81 людині. Для того, щоб виключити, мені треба буде знайти людей на їхню заміну. Це я за своїм поданням вже буду шукати людей, щоб вони зайшли в комісію. Ці люди, скоріш за все, не будуть працювати в цих комісіях, тому що вони не проживають в Харківській області і через хоча б логістичні питання вони не доїдуть. Представник громадянської мережі «Опора» Микола Зінченко каже, у Харкові є три комісії, до яких подали такі списки. Комісії свою роботу розпочали вчасно. Ця ситуація може бути такою, що ці кандидати на майбутнє собі закрили квоти одразу, щоб у них були люди в комісіях, і потім проведуть заміни. Є ще, звичайно, так називаємо технології продажі місць в дільничних виборчих комісіях, коли один кандидат закриває всі місця, а потім банально продає ці місця іншим кандидатам, щоб вони завели своїх людей. Але це довести майже неможливо. І все досі, в принципі, у нас працює на рівні чуток. Дізнатись про людей зі списків кореспонденти ЮА Харків намагалися в самих кандидатів. Яніна Бондаржевська та Дмитро Приходькін на телефонні дзвінки не відповідають. Світлана Падєєва коментувати відмовилась. Я думаю, що у вас некоректна інформація. У мене є помічник, він з вами зв'яжеться і надасть вам офіційну відповідь. Протягом дня з нашими кореспондентами ніхто не зв'язався. Речник Центральної виборчої комісії Костянтин Хівренко каже, відповісти зможе, якщо отримає офіційні документи про людей зі списків від окружкомів. Софія Цвіткова, Юрій Лавриненко, новини ЮА Харків. Більше мільярда гривень цього року надав уряд на програму протезування у Харкові. Про це під час візиту до Харкова розповів прем'єр-міністр Володимир Гройсман. За його словами, система забезпечення надає кошти на кожного пацієнта. Після в Українському інституті протезування виготовляють та встановлюють протез. Які протези роблять та як проходить реабілітація – у сюжеті Олександра Новосел. Це так, трошки коліна, щоб було підняти вище, нормально було. А потім вже бігати. Ольга Бенда розминається із новим протезом. Цей – для бігу. Вона носить його тиждень. Ногу втратила 2 роки тому поблизу Авдіївки. На нашу позицію почався обстріл і 2 снаряди впало біля моєї кімнати, безпосередньо дуже близько. І ліву ногу просто осколком великим вибило мені. До поранення я займалася легкою атлетикою, в школі, в училищі, коли навчалася. Після поранення ось тільки починаю. Протез для Ольги зробили тут, в інституті протезування. Деталі замовляли з Німеччини, каже ортопед Сергій Корнієв. Його особливість – це карбонова стопа, яка виконана у вигляді пружини. І ось амортизувати, накопичувати енергію і під час поштовхів її віддавати. Це тільки біг, чистий біг, у ньому ходити важко. Тут маленька площа носочка, немає п'ятки, немає опори. Тобто це одягнути, побігати і потім зняти, одягти звичайний протез. Одну руку переводити. Зараз легше, а спочатку було дуже важко. Кожного року міняю, тому що культя вона худає постійно і треба кожен рік переробляти культіприйом і гільзуватися. До нового протезу звикає Олександр Федосів. Ногу втратив у 2015 році. Під Мар'їнкою наступив на міну. В інституті займається із фізіотерапевтом. Він швидко звикає. Протягом тижня йому вистачає. Швидко вчиться. Саме початку, коли одягається протез, ми радимо тільки от привикання одягатися. На початку, коли одягається протез, ми радимо тільки звикати. Одягатися, сидіти, стояти, лежати, звикати. Потім переходимо на фази ходьби, на брусах стояти. На одній нозі, на іншій нозі центр тяжіння змінювати. Потім починаємо крокувати. І потім починаємо із шагу з терапією. Чи правильно виготовили та встановили протез, перевіряють у кабінеті біомеханіки. Тут визначають програму навантажень для пацієнтів, розповідає співробітниця лабораторії Ірина Василенко. Скорость ходьби в нього нормальна. Швидкість ходьби в нього нормальна, швидка, показує, сила поштовхів.
Час переносу, який він переносить кінцівки, для його рівня ампутації – це взагалі норма. У нас пройшло 100 бійців з різними діагнозами. Переважна кількість складали – це пацієнти з ампутаційними дефектами нижніх кінцівок, верхні кінцівки і наслідки спинальних травм. З новим протезом восени Ольга готується летіти в Сполучені Штати. Там відбудеться марафон морської піхоти. Я планую взагалі пробігти, дійти до кінця, там десь на 10 кілометрів маю готуватися, але надіюся, що я пробіжу. Олександра Новосел та Юрій Лавриненко. Новини ЮА Харків. По завершенню новин дивіться програму «Виборчий округ. Співбесіди». Сьогодні 176-й виборчий округ. Він охоплює Чугуївський, Печеніський, Вовченський, Великобрилуцький та Дворичанський райони. Це повтор ранкового прямого ефіру. Участь у програмі взяли кандидати у народні депутати Олександр Щисльонок та Дмитро Новицький. Із якою програмою йдуть до парламенту, що відповідали на запитання ведучих та глядачів, дивіться за кілька хвилин. Ну і також ви можете стежити за подіями на сторінці ЮА Харків у Фейсбук та на сайті каналу. А наступний випуск новин дивіться о 18:30.